Дивно обговорювати важливість того, що кошти Януковича, Арбузова, Клименка потрібно повернути державі. Знаєте, це якийсь сюрреалізм. Майже три роки, вже три роки скоро буде, як ми вигнали Януковича, але нічого, підкреслюю, із вкраденого Януковичем не повернуто. Звернув увагу громадськості, що по оцінкам експертів це мінімум 30 мільярдів доларів, мінімум. А з того, що вдалося арештувати на території України, це 1,5 мільярда доларів, це 40 мільярдів гривень, які зараз знаходяться на рахунках Ощадного банку України. Дійсно, було розроблено деякі редакції закону, які передбачали прискорену процедуру перерахування цих грошей в бюджет. Але з чим ми зіштовхнулися? Що всі ці Арбузові, Клименки, на жаль, це ж не всі кошти, які ми змогли арештувати. Вони вивезли колосальні гроші. На ці гроші вони купляють депутатів в цьому парламенті, купляють журналістів, розказують якісь небилиці про цей закон, що начебто по цьому закону квартири можна відбирати. Хоча ще раз хочу підкреслити, це абсолютна брехня. Закон передбачає арешт і конфіскацію виключно грошових коштів та цінних паперів держави. От підкреслюю, наскільки вони бояться цього закону, що навіть порядок денний вони блокують ставлення. Ну, ви самі могли бачити, хто блокує. Це опозиційний блок, він ні разу не підтримував цей закон. Ну, це зрозуміло, тому що це, по суті, партія регіонів, яка переформувалася. Це партія «Батьківщина», яка на своєму сайті зробила заяву, що вони підтримують, але їм не дають внести правки. Ну, так включіть порядок денний. Прийдіть на комітет і вносьте правки, працюйте над законом. І, як це не дивно звучить, це такі собі єврооптимісти, я не знаю, чому вони присвоїли собі таке право називатися, які теж системно блокують. Мені нема сумнівів, що за блокуванням цього законопроекту стоїть чиста політична корупція і проституція.